Доброго дня усім. Я Мар'яна Кобиля. Запрошую вас ознайомитися із можливостями розвитку для своєї територіальної громади. Ми сьогодні будемо говорити про перспективи розвитку сільських територій, про можливості їх розвитку, тому що до розмови я запросила експертку проєкту перспективи сталого розвитку сільських територій 2021-2022 роки. А це так називається проєкт. Вітаю вас, пані Оксана, в нашій віртуальній студії. Вітаю, пані Мар'яно, вас, вітаю всіх глядачів і дякую за запрошення і за можливість розповісти про наш проєкт і запросити громади до участі в ньому. Точно знаю, що цей проєкт буде цікавим для представників громад з усієї України, з будь-якого куточка, тому запрошую уважно дивитися наше інтерв'ю, аби скористатися такою можливістю взяти участь у конкурсі. Для тих, хто з нами вперше, скажу, що це YouTube-канал «Час змін», канал про проєкти, можливості, гранти. Це єдиний в Україні канал, де просто сконцентрована уся найважливіша інформація про те, як залучати грантові кошти на розвиток своїх проєктів, як брати участь у різноманітних конкурсах, проєктах і так далі. Тому, якщо вас цікавить ця тема, я вам рекомендую підписатися на цей канал, аби не пропускати корисні відео, ось такі, власне, і інтерв'ю, і вебінари на тему грантів, проєктів та можливостей. Ну, а ми безпосередньо з пані Оксаною переходимо до нашої розмови. Отже, знаємо, що ви представляєте організацію «Українська мережа сільського розвитку», яка працює в Україні з 2016 року. Це мережа по всій Україні, надає підтримку сільським територіям. І от, власне, цей проєкт, який ви сьогодні представляєте, він в рамках підтримки сільських територій по всій Україні надає такі можливості. Так? Розкажіть нам більше мету та завдання цього проєкту. Дуже дякую. Ну, перш за все, я хотіла б відмітити, що цей проект реалізується українською мережею сільського розвитку спільно з громадською організацією «Екодія», за участі благодійної міжнародної організації за європейське співробітництво, за європейське громадянське суспільство «ДРА» і за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. А метою нашого проєкту є підвищення спроможності місцевого населення будувати власне майбутнє власними силами і відповідати за зміни, які відбуваються в громаді. Декілька таких ключових фаз я б хотіла відмітити, ключових пріоритетів нашого проєкту. Проєкт спрямований на формування стратегічного бачення населення громади на далі, що буде відбуватися в громаді. На підвищення обізнаності і спроможності місцевого населення будувати, змінювати, трансформувати свої громади. Ми пропонуємо в нашому проєкті навчитися побачити ті ресурси, які є в громаді, навчитися їх використовувати для нарощення власного і спільного добробуту. В нашому проєкті ми прагнемо поєднати надбання і здобутки вітчизняної науки і закордонних спеціалістів для впровадження в українських селах для на благо українських територій. Проєкт спрямований на підтримку сільських територій, як вже зазначалося, які, скажімо так, є просторово дискримінованими. Вони мають обмежені можливості у пошуку інвестора, у залученні цього інвестора, обмежені можливості впливу на прийняття рішень на центральному рівні, у розподілі фінансів навіть територіальних громад, які сформовані, до периферійних сіл мало доходить цих грошей, і ми прагнемо в нашому проєкті навчити людей навіть в маленьких селах, десь дуже-дуже в далеких селах, навчитися жити і нарощувати свої потенційні можливості. Пані Наш Оксана, проєкт... Я хочу уточнюючи питання по ходу розмови так ставити. Ваш проєкт, я так розумію, є логічним, якраз своєчасним, коли завершився перший етап децентралізації. В Україні утворено 1469 територіальних громад, і всі вони прагнуть розвитку. Але чуємо з
цільової аудиторії, так, вашого проєкту, що він направлений виключно на сільські території. Скажіть, будь ласка, які вимоги до суб'єктів подання на цей конкурс? Тобто, які це сільські території? За чисельністю населення, за територією? Розкажіть більше. Як ви вже відмітили, що проєкт розрахований для громад всієї України. Обмежень територіальних немає. Немає обмежень і щодо чисельності громади. Але з огляду на те, що ми бажаємо допомагати сільським громадам, цільова аудиторія була б більше доцільна, саме сільських мешканців залучаємо. Ми не обмежуємо, скажімо так, учасників лише головами ОТГ чи старостами. Подаватися на наш проєкт можуть активісти, можуть активні мешканці громад, можуть просто об'єднання людей, які бажають змінювати свою громаду. Угу. І пріоритет, коли вже буде потім відбиратися громади, буде надаватися саме сільським громадам. Окей, в кожному селі, селищі є пул активістів, є люди небайдужі. Чи це сільський голова, чи це заступник, чи депутат, чи активіст, кожен може взяти участь у даному конкурсі. Яку ідею він може запропонувати, на що може отримати підтримку? Тобто, в мене зараз питання, які вимоги до ось цього пакету документів, які надсилати на участь в конкурсі? Чи це не документ, а просто заявка? Да, дякую, розповім. Це не документи, ви дійсно так сказали, тому що проєкт не спрямований на підтримку якоїсь однієї ініціативи. Проєкт не надає фінансову підтримку. У нас абсолютно інший ракурс. Ми не говоримо про проблеми, ми говоримо про можливості. Ми хочемо показати місцевим мешканцям, щоб вони подивилися навколо себе і побачили ці можливості. А ми вкажемо, на які ці такі точки дивитися, щоб побачити ці можливості. Значить, в проєкті є посилання на анкету. Заповнюється під цим відео є посилання. Будь ласка, звертайтеся. Безпосередньо зараз звертаюся до нашої аудиторії. Угу. Простенька анкета, які представляють учасники, представляють свою громаду, пишуть, можливо, які зміни вони хочуть побачити в громаді, відмічають напрямки, які були б їм цікаві для того, щоб їм розповіли, бо тут наш проект передбачає і навчальний курс, і освітні такі блоки трошки для нарощення людського капіталу, соціального капіталу села. І бажано, ну, це вже буде для того, щоб визначати потім, прикріпити мотиваційний лист, де обґрунтувати, щоб експерти, які будуть оцінювати потім, побачили бажання і спроможність колективу людей працювати на майбутні громади. На яку підтримку можна сподіватися? От переможці, які бенефіти, яку користь отримують від виграшу в такому конкурсі? Знову ж таки, ці в оголошенні у нас є ті, як ви називаєте їх, бенефіти, які отримає переможці конкурсу. Ми думаємо, значить, по-перше, це фахово підготовлений соціально-економічний аналіз території для того, щоб побачити, що є в громаді. Також ми... Хто його буде готувати? Який процес підготовки буде? Так, зараз хвилинку. Значить, експерти і з учасниками з відібраних громад будуть спільно працювати і спільно готувати цей соціально-економічний аналіз. Знову ж таки, основуючись на, у нас є така наша родзинка «Капітали громад». Не хочу всього розкривати, але дуже цікаве поєднання тих ресурсів, які є в громаді, для того, щоб отримати синергетичний ефект, для того, щоб додатковий ефект, не просто використовувати землю і отримувати орендну плату, не просто, щоб людина була зайнята і отримувати в бюджет ПДФО, а поєднуючи ці ресурси, і навіть не тільки природні, людські, а культурні і так інше, що можна робити в громаді для досягнення цілей сталого розвитку,
для досягнення місцевого розвитку і добробуту кожної людини в громаді. Тому оці родзинки ми навчимо людей, цих бенефіціарів, які стануть учасниками і залучені будуть у проєкт, навчимо жити, працювати на спільне майбутнє разом і досягати результату. Все прекрасно звучить, я з усім погоджуюся, але тепер простими словами. Цей соціально-економічний аналіз, де він може знадобитися громаді? Це буде як відправна точка для того, щоб розвиватися далі. Ми побачимо, це буде основа для того, щоб сформувати і побачити, чи ми можемо розвиватися завдяки природним ресурсам, які є в нашій громаді. Чи може у нас люди, які дуже є з якимись навичками, скажімо так, нестандартними, які можна розвиватися і користь громаді всі. Можливо, це може бути брендування локальних ініціатив, тому що саме в цій громаді, яка може бути розташована десь абсолютно далеко від центру, можна розвивати щось унікальне. Це можуть бути інші. І цей соціально-економічний аналіз дасть нам ті точки зростання, які потім будуть реалізовані в громаді. А ви надалі продовжите співпрацю із громадами-переможцями на основі цього соціально-економічного аналізу? Обов'язково. Наступна фаза нашого проєкту передбачає саме підбір, якщо з експертами буде розроблено, наприклад, 5 напрямків, які доцільно в цій громаді реалізовувати, і буде потім обраний один цей напрямок, то буде на наступний рік ми плануємо організувати навчальні поїздки в громади України, які вже досягли успіху саме в цьому напрямі. Тому що практично всі якісь такі ноу-хау є десь впроваджені. І для того, щоб показати, що це можна, що це працює, саме цю громаду переможця ми веземо в ту, показуємо, яким чином і які результати можуть бути досягнуті. Кого везете? Веземо ті громади, які будуть у нас відібрані. Громада – це багато мешканців громади. Але працюємо ми з колективом, працюємо ми з тими активними мешканцями, з тією командою, яка в громаді буде брати на свої плечі реалізацію наступних ініціатив. Тобто, по факту, ті, хто зараз можуть подати заявку, взяти участь у конкурсі і перемогти, далі вони будуть разом з вами реалізовувати цю проєктну діяльність. Правильно я розумію? Да, реалізовувати, но, скажімо так, не до певного етапу. Ми будемо розробляти цей проєкт, але впроваджувати це вже буде на плечах тієї команди. Ми допоможемо їм об'єднатися і побачити перспективи, ну, якусь впевненість додати. І все ж таки, я думаю, що експертний супровід ми зможемо давати і надалі. Геть так кинути, ми не такі, знаєте... Розуміло, так, все. На цьому можна поставити кому і продовжуємо наступний етап. Тобто ви везете в громади успішні, показуєте успішні кейси реалізації таких самих проєктів, а далі що відбувається? Далі громада починає над розробкою саме цього проєкту для реалізації в своїй громаді. Угу. І тут... На цьому етапі яка ваша участь? Я думаю, що ми дуже будемо допомагати саме в написанні проєктної цієї пропозиції і розробки. Я не можу сказати, що це бізнес-план. Як би ми не хотіли це називати, але це не бізнес-план. Це план розвитку громади, саме цього напрямку. Він трошечки буде відрізнятися, саме слово «бізнес». Ми не направлені на індивідуальні ініціативи. Ми не на підприємницькі ініціативи розвиток. Ми на залучення максимальної кількості людей з села в єдиний проєкт. Чудово. Скільки громад-переможців ви очікуєте підтримати за цим конкурсом? Ну, через те, що у нас проєкт досить наповнений діями і такі, ми, думаю, десь до 10 громад ми хочемо відібрати. Угу, суттєво. Зважаючи на підтримку. Нагадаю нашій аудиторії, що в описі під цим відео є безпосередній лінк, де ви зможете ознайомитися більш детальніше з цією інформацією і заповнити заявочку на участь у цьому конкурсі. І обов'язково встигнути до дедлайнів. Будь ласка, пані Оксано, про дедлайни. Дедлайни. У нас є трошки часу, тому що прийом заявок закінчується 5 червня.
До 20-го протягом 2 тижнів експерти, незалежні експерти, будуть оцінювати анкети, мотиваційні листи, оцінювати громадські, скажімо так, прагнення для того, щоб обрати ці 10 громад, які будуть залучені у проєкт, і далі рухатися вже з ними. Тобто на 20 червня ми маємо вже обрати цей пул команд. І ще запитання, пані Оксано, скільки експертів від вашої сторони, від надавача таких послуг, бере участь у цьому великому проєкті, ну, доволі масштабному, на підтримку 10 громад з різних куточків України? Скільки? На сьогоднішній день, ви розумієте, з огляду на епідеміологічну ситуацію, це ми розуміємо, що в 2021 році це буде онлайн-робота. Онлайн-робота, тому що візити якісь, ну, дуже важко зараз планувати. 6 експертів вже на сьогодні, є 6 експертів готових до роботи. Угу. Якщо потрібно буде, буде долучено ще. Спасибі, пані Оксано, за те, що роз'яснили нам умови участі у конкурсі в рамках проєкту «Перспективи сталого розвитку сільської території в Україні до 2021 року». Я переконана в тому, що зацікавлених взяти участь у цьому конкурсі є чимало. Закликаю усіх подавати, брати участь, пробувати свої сили, адже можливість завжди є. Я вам дякую і прощаюся до наступних зустрічей. На все добре. Дякую. На все добре. Thank you.